Привіт! Не знаю, як ви, а я обожнюю різдвяні свята. Я готуюсь до них цілий рік. І цього року я цілий рік співала різдвяні пісні і дуже-дуже чекала, коли нарешті наступлять ці прекрасні, фантастичні, дивовижні свята, бо я теж люблю подарунки. Дуже чекаю див і, звичайно, чекаю гостей. Територію Різдва ми з вами ще подивимося. Ну, а зараз наближаємось до Миколая. Друзі, прийде чи не прийде до нас Миколай? Пам'ятаєте, минулого року він потрапив на карантин. Але я дуже-дуже сподіваюся, що цього року він все ж таки з'явиться. Ялинка прикрашена. Зараз прийде моя подруга і помічниця Святого Миколая Наталочка, і ми з нею будемо шукати Святого Миколая. Ну а тепер співайте і гукайте разом з нами його. Лісом, лісом, сонечко грає, що
Анжеліко, привіт! Привіт! Як я рада тебе бачити! Я теж. Я вітаю тебе зі святом! Боже, яка ти молодець! Яку гарну ялинку зробила! Ну я ж чекала тебе і чекала Святого Миколая. І, до речі, я чекала і всіх, хто нас уже дивиться. Вітайся! Любі хлопчики і дівчатка, я дуже рада вас бачити. Ви такі чарівні, такі натхненні, такі красиві. У нас буде прекрасне свято. Але, Анжеліко, я не знаю навіть, що робити. Уявляєш, я писала Святому Миколаю листи, а навіть сьогодні відправила навіть телеграму, і він не відповідає. Я хвилююся, можливо, щось сталося. Такого ніколи не було раніше. Ой, це точно, але я йому писала емейл, і він мені відповів. Я теж зраділа, відкриваю, думаю, хоч би він не відмовився, пам'ятаєш, як минулого року на карантині, але він мені пише: дівчата, я обов'язково підключуся і дивитимуся вашу трансляцію, але до вас не прийду, бо українські діти не написали мені жодного листа. Ну ти розумієш, так не може бути. Ви ж писали листи, правда? Ну не може ж такого бути, щоб ніхто з українських дітей не написав листа. Невже у вас немає ніяких мрій? Я в це точно не ну, вірю. Ну я писала. Ти писала? Я писала листи. Я писала, але прямо на своїй сторінці у Фейсбуці. Слухай, ну, у мене є робимо? Ідея. Так. Давай позвонимо нашим знайомим діткам. Так. А поки ми будемо дзвонити, ви дивитесь кліп, маєте гарний настрій, танцюєте і кличете Святого Миколая. Білий сніг, листеле порід, кличе у світи серпантин доріг. За вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніжені йде бреде зима. Цілий день дзен-дзелень, дзвоники цвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзен-дзелень, ді літом дін-дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзін. Миколай йде, хор янголі веде, вітер сніговий подима руде. Ми зичимо усі, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніс знайти свій теплий дім. Цілий день дзен-дзелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзен-дзелень, ді-лі-дом, дін-дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзін. Подарунків міг, ласощів та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзен-дзелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзен-дзелень, дзен-дні, літом дінь-дні, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзін. Цілий день дзен-дзелень, дзень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-дзень-дзелень-дзень, ділі-дом, дін-дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Нашому садочку Барнетті Фокс Святого Миколая. Так. А ви писали йому листи? Так. А гарно ви себе поводили? Так. А чого він не приходить? Ні. Я
Не знаєте? А давайте заспіваємо йому пісню і покличемо його. Добре? Так. Добре. Це колосі на голові сів. Це твій Миколай прийшов. Почіть до нього всі. У твої дамаля. Дівчата та хлопця. Ніскода руки попішла. Оти до білося. Ну ось, ми подзвонили, подивіться самі. Діти чекали, діти писали, вони навіть вірші повивчали. Які прекрасні у нас діти. І поки ви дивилися кліп, насправді я просто не встигала відповідати в месенджері на ваші повідомлення, на ваші дзвінки. Усі пишуть, дзвонять і кажуть, ми писали листи Святому Миколаю. Так куди де ж поділись вони? Наші листи? Боже мій, що це? Хто це? Ого! Боже, це наші листи! Вітай наші листи! Це наші листи! Анжеліка, хто це? Як ти думаєш? Я думаю, це вірус, який завжди хоче зіпсувати нам свято. Давай підемо і зловимо його. Нам треба забрати листи. Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша. Я б хотів змінитись, бути чемним, не лінитись, але марно це уже, Миколай до мене не прийде. Домой.
хлопчики і дівчатка, не хвилюйтесь, усі листи вже в нас. А це ніякий не вірус, це просто хлопчик, який цілий рік погано себе поводив і боявся, що Святий Миколай до нього не прийде і не принесе подарунків. А ви ж знаєте, що Святий Миколай поганим діткам, які не слухаються дорослих і не роблять добрих справ, кладе під подушку різочку. І нашому Вітасику могла б різочка дістатися. Але я сподіваюся, що ти будеш хороший і віддасиш. Вже віддаєш? Ура! Ну що, усі листи ми обов'язково передамо Святому Миколаю. А це означає, що під подушкою кожен з вас знайде свій омріяний подарунок. І наш Вітасик теж отримає подарунок. Ти ж будеш хорошим хлопчиком? Виправишся? Святий Миколай любить усіх. Один, два, три і... Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, вже близько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Здоровенькі були наші дорогенькі, вас вітає феноменальний західноукраїнський рівненський гурт «Атвінта». Стара завірюха, щось новеньке, увага, слухай. Свято стукає нам у вікно. Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Звідусі купу друзів напхало, пироги, огірочки, сало, олів'є, мандаринок, відро. Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Ми запрошуємо вас за стіл, хай молитву почує Бог. Спробуй, маминої куті, будьмо за Різдво! Новорічні корпоративи, AC/DC, Green Day, Status Quo. Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Тому і стриматись вже не сила, буде грати, хоч нас не просили. Барабанка за бас і... це його. Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Ми добряче налякали біду, сумно прийде і зовсім зник. Просто рід не гаразд не забудь, починається новий рік. Зовсім зник, просто рін не гаразд не забудь. Починається новий рік! Вийшла Марія за круту гору, ой, за круту гору, за крутой гори дрова зеленять, дрова зеленять. Ну що, листи у нас. Святий Миколай нас дивиться, він бачить, що дітки готувалися, вчили віршики. От бачиш, Святий Миколай, ти казав, що українські діти листи не написали, а вони написали дуже багато. І це ще не всі мішки з листами, які нам вдалося врятувати. Отже, всі діти, які написали лист, отримують подарунки від Святого Миколая. Я сподіваюся, що і ми отримаємо. Правда, Святий Миколай? Сьогодні у цю святкову чарівну ніч чекайте на диво. Барвистий санчаток на колі зімбі пор.
щаслива, що цього року нам знову вдалося врятувати свято. Торік ми знайшли святого Миколая, який несподівано зник перед самим святом. Цього року ми знайшли листи, і свято обов'язково відбудеться. І ми з Наталкою теж чекаємо свого маленького грудневого дива. Дорогі наші діти, вірте в дива, вони трапляються. Будьте здоровими, будьте чемними, щасливими. Слухайте дорослих і... Вітаємо вас зі святом! Вітаємо святом і чекаємо 24 грудня на великій прем'єрі «Зимова містерія. Територія Різдва». Будемо співати, колядувати разом, бо свята тільки починаються! Щедрий чудрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стало собі щебетати, господаря кликати. Щедрий чудрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стало собі щебетати, господаря кликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там обочки покотилися, ягнята родили. Вийди, вийди. Вже приходить меноночка, зорі, зоря, в небі села, свято до нас прибула. Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить меноночка, зорі, зоря, в небі села, свято до нас прибула. Меноночка воду пила, форбу замочила, нові вітри буйносенькі, висуш фортом донесенькі. Меланочка вода пила, тут і форбу замочила, нові вітри буйносенькі, висуш фортом донесенькі. Наша-наша, та спімала в руки пташа. Меланочка наша-наша, та спімала в руки пташа. Співаючи заблудилась, чисті полі загубилась. Співаючи заблудилась, чисті полі загубилась. Фартух замочила, пові вітри буйносенькі, висуш фартух тонесенькі. Меланочка вода пила, тонкий фартух замочила, пові вітри буйносенькі, висуш фартух тонесенькі. Прилетіли три дякули, взяли сусана лиса. Прилетіли три дякули, взяли сусана лиса. Вітри буйносенькі, висуш фартух тонесенькі.
купила, тонкі фартух замочила, ові вітри бой несенькі, висиш фартух то несенькі. Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стало собі ще бідати, господаря кликати, господаря кликати. З Днем Святого Миколая!